Христос народився. Дорогі хресті, брати і сестри, сьогодні вівторок, 17 січня 2023 року, а в нас в Україні уже 328-й день великої повномасштабної війни, яку російський загарбник приніс на нашу землю. Таке загальне відчуття, що відбувається поступова ескалація цієї війни. Посилюються російські атаки не тільки на лінії фронту, але теж на наші мирні міста і села. Палає наш Донбас, Луганська і Донецька області. Важкі бої йдуть довкола уже легендарних міст Авдіївки, Бахмута, Соледара. Наші військові мужньо тримають оборону проти ворога, який в багато раз є чисельніший за наших оборонців. Відповідно до ранішніх повідомлень, вчора, тільки властиво за одну добу, наші військові відбили 20 атак російських окупантів на наші міста і села. Вже ось котру добу тривають рятувальні і пошукові роботи у пораненому місті Дніпро. Ворог влучив цією ракетою, призначеною для знищення авіаносців, у мирний багатоповерховий будинок. Знищив понад 200 квартир, в яких перебували люди. На сьогоднішній день число жертв загиблих, яких дістали з-під завалів, виросло до 40 осіб. Великий біль сьогодні в Україні з цього приводу, але ми бачимо, що жодне місто чи село не може відчувати себе безпечним. Ворог шукає щораз то нові способи, як прицільно бити по цивільному населенню. Наш Херсон є епіцентром нової атаки росіян, які методично розстрілюють лікарні цього міста. В цих днях було цинічно знищено дитячу лікарню. Ми ще раз хочемо пригадати усім, що такого типу злочини проти цивільного населення є порушенням міжнародного гуманітарного права, яке діє під час будь-якого військового конфлікту, будь-якого збройного протистояння. Але так виглядає, що російський окупант здебільшого воює проти мирного населення України. Найбільше страждають діти, за них найбільше болить наше серце. І ось, відповідно до повідомлень органів державної влади України, станом на 16 січня 336 дітей офіційно вважаються зниклими безвісті. 455 дітей загинуло. Це випадки, які є задокументовані. 897 поранено. Але Богу дякувати, що 9016 дітей все ж таки вдалося знайти у тих буремних подіях військових дій в Україні. Ми сьогодні хочемо в цей ранок знову ж таки розпочати новий день з подяки. Подяки Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. За те, що можемо стояти перед Божим обличчям і служити для тих, хто найбільше є в потребі. Можемо служити людському життю, рятувати гідність і життя людей. Ми сьогодні хочемо сказати на цілий світ: Україна стоїть. Україна бореться.
Україна молиться. В цих днях літургія нашої церкви день за днем зближає нас до великого свята Богоявління Господнього, свята хрещення нашого Спасителя у ріці Йордані. Традиція Візантійської церкви справді ставить свято Богоявління на один п'єдестал зі святом Різдва Христового. Це два праздники, які перегукуються між собою і один одного доповнюють і пояснюють. Ми чули вчора, що тропар передсвяття Богоявління звертається до землі, околиці над Йордання, закликом «Готуйся!». Звертається до річки Йордану «Прийми!». Владику, який іде хреститися. Я би сьогодні хотів з вами роздумати над тим, що мають на увазі наші літургійні тексти, коли описують місце і обставини, жести того дивного акту низходження Божого у Йорданські води. Сьогодні на утренні ми співали таку стихіру, яка проголошувала наступне. Велике і страшне це таїнство. Бог уподібнився до людей і цілком не знаючи гріха, як винуватець просить Івана, щоб його хрестив у Йордані. Благословенний ти, що прийшов, Боже наш, слава тобі. Слово «хрестити» означає, перш за все, занурити. І ось сьогодні літургія приготування до цього свята ставить нам перед очі нашого Спасителя, Бога, який, як і у Різдві, упокоряє себе, низходить до людини. І те низходження Бога має чіткі топографічні теж ознаки. Ми добре знаємо, що річка Йордан протікає в тектонічному розломі земної кори. І справді є найнижчим рівнем земної суші. Тобто, ідучи до тих надйорданських околиць, наш Спаситель дійсно не сходить, опускається. Те Боже нисходження у Різдві ми оспівували як таїнство воплочення Бога, який зійшов з небес на землю і став людиною. У Йорданському Богоявлінні начебто ще глибше відкривається зміст наслідків такого Божого нисходження. Христос іде в Йордан, щоб хреститися. Коли ми чуємо сьогодні те слово в українській мові, можливо, до кінця не розуміємо зміст того жесту. Хреститися дослівно означає зануритися. Христос іде, щоб зануритися у Йорданські води. Але цей жест занурення у хрещенні Йоанна означає очищення від своїх гріхів, омиття власної нечистоти. І от сьогодні літургія розкриває таку антиномію. Як це можливе, щоб святий, безгрішний хрестився? Як це є можливе, щоб чистий просив ще якогось очищення? Велике це таїнство. Бог, Христос, Син Божий, цілковито не знаючи гріха, як винуватець просить хрещення. Але властиво ми бачимо, що те Христове занурення в нисходженні у Йорданські води означає занурення Бога в людську історію.
занурення Бога в людські обставини життя. Занурення чистого в наслідки гріха людини. Христос, не сходячи у води Йордану, просячи оцього занурення від Йоанна, бере на себе гріхи людей. Можна образно сказати, що в тому Йордані багато людей хрестилося, омивалося, начебто залишало свої гріхи, а Христос, занурюючись, бере їх на себе. Тому-то, коли Він вийде з води, вийде з цього глибокого самопониження, Йоанн скаже про Христа: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Занурення Христа у води Йордану є моментом, коли Він бере на себе гріхи людини. Приходить, щоб взяти на себе наші провини. Приходить, щоб взяти на себе наслідки гріхів людства. І тоді, коли буде помирати на хресті, їх знищити. Сьогодні Він не зходить в найнижчу топографічну точку земної суші, але це наче є передвісником Його незходження у глибини підземні під час Його пасхального таїнства. А Його вихід з хрещальних вод Йордану буде провісником Його воскресіння з мертвих. Велике це таїнство. Той, хто є безгрішний, як винуватець, просить Івана, щоб його хрестив у Йордані. Господи, ми знаємо, що Ти сьогодні занурюєшся у Твоєму хрещенні в біль страждання України. Ти береш на себе наші гріхи. Ти береш на себе гріхи нашого народу для того, щоб нас омити. Ти як винуватець просиш хрещення замість тих, хто справді завинив. Ти єдиний святий, своєю святістю очищаєш нас, немічних людей. Дай нам силу. Очисти нашу українську землю від всякої нечисті, особливо тої, яка несе смерть і розруху. Господи, Ти, що йдеш зануритись у Йорданські води, будь благословенним, бо приходиш до нас, як явлений нам в наших обставинах живий Бог. Боже, благослови нашу українську землю, наше військо. Боже, Ісусе Христе, Сине Божий, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.